У Коростені у День захисту дітей влаштували танцювальний конкурс, спортивні змагання та інтелектуальні ігри. Як розважалася малеча, розкажуть наші кореспонденти. У ритмі вальсу тут зустрічають День захисту дітей. Десятки глядачів зійшлися, щоб підтримати випускників, які боротимуться за першість міста. А от деякі глядачі прийшли надихнутися ідеями для виступу наступного року. Ми прийшли подивитися і подивимося, хто може нас потренувати в наступному році. Гарні костюми, гарна синхронність, так. Костюми дуже гарні, пісня. Дуже гарні, так. Люди хороші. По-перше, діти себе представляють, школи теж себе представляють. І взагалі, ну, це гарний вклад, мені здається, в розвиток молоді в Україні, в Коростені. Конкурс «Коростенський вальс» у місті вже став традицією. Тут його організовують утретє за підтримки народних депутатів. Вальс – класика, щось таке красиве. Подивіться, з яким задоволенням вони беруть цьому участь. Тобто ми відчуваємо, що цей зв'язок поколінь, зв'язок культури, він має бути. Тому зробили в Коростені. І він буде, ми його обов'язково далі будемо теж підтримувати. Утім, лише танцями в День захисту дітей не обмежилися. На спортивних майданчиках і в місцевих парках влаштували змагання. Тут спортсмени української збірної з карате. Кілька днів тому ці дітлахи вибороли третє місце на чемпіонаті світу, тож діляться враженнями. У мене буде дуже багато людей в категорії, вони можуть бути трохи вищі за мене. Може, такі. Але все да, вийшло так. Найкраще. Угу. Рівень був високий, і коли ти виходиш на поєдинок, в тебе є таке чувство страха, чувство боязні програти. Але коли ти вже виходиш в поєдинок, в тебе сидить тренер, тобі допомагає, ти чувство проходить, ти береш бой в свої руки і перемагаєш. Спробував свої сили в змаганнях, зокрема в армреслінгу, і народний депутат Юрій Павленко. Політик каже, такі заходи мають відбуватися в кожному, навіть найменшому містечку України. Щоб дорослі, незалежно від того, це батьки, вчителі, тренера або президент України, бачили результати своєї роботи по відношенню до дитини не в звітах, не в красивих промовах, а бачили результати своєї роботи в очах дітей. Щастя, радість. За словами міського голови Коростеня, День дитинства в місті завжди відзначали з розмахом. Мовляв, свято організовують не для галочки, а для задоволення дітей. Цей день ми також проводимо цікаві спортивні змагання. Змагання у нас, до речі, відкривається сьогодні ще один пляж, де цікаво багато буде. А ще на одному пляжі, там де спортивні тренажери, де ми проводимо спортивні змагання для дітей. Оксана Вовк, Максим Чеплін, подробиці, телеканал «Інтер».